Один зі столичних ринків. Подивимось, чим нас порадують ціни наприкінці літа. Спочатку йдемо до овочів борщового набору. Дізнаємось, чи дійсно вони подешевшали. Пані Наталю, доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, що в яку ціну у нас от на борщик? На борщик у нас бурячок коштує 35 гривень, така маленька морковочка 30, така 40. Капусточка проста, от іде по 20 гривень. Іде картопліка 25, меншенька 20. Дуже багато картоплі вродила вона цьогоріч. Золота цибуля. Весною ціни на неї били рекорди під 60 гривень за кілограм. Але зараз вартість впала вдвічі. Ось можна взяти кілограм цибулі за 30 гривень. Серед лідерів здешевлення у порівнянні з минулим роком – морква, цибуля, капуста білокачанна, а також помідори. Томати здешевшили ледь не вдвічі – 35-40 гривень за кіло. Буряк та картопля в ціні майже не змінилися. Баклажани, кабачки, перці подешевіли. Картошка подешевіла, зараз піднімається в ціні, вже на 2 гривні піднялася. Ну, гарбузи подешевіли, зараз 35, були 60. Причина здешевлення овочів – сезонний фактор і хороший врожай, кажуть експерти. Минулоріч ціни били рекорди, бо господарства скорочували виробництво через повномасштабну війну. Зараз ситуація змінилася на краще. Багато товаровиробників з різних регіонів України почали переформатовувати свої виробництва, частково виділяти земельні наділи під вирощення овочів, тому що розуміли, що попит буде. І як наслідок, результат в цьому сезоні є досить таким хорошим. Зберете нам, будь ласка, такий борщовий набір стандартний. Добре. Подивимося, скільки нам обійдеться. Один бурячок на 13 гривень. Так. Треба нам приблизно десь дві таких морковочки, да, на борщик. От ми її зважимо на 40. Це на 11,40. Ну, гривень 60-65. Це повністю борщовий набор. Якщо ми говоримо про овочеві набори, то, звичайно, ціни значно поменшились по деяких категоріях, навіть на 35%, менше порівняно з минулим сезоном. Але такі позитивні тенденції здешевлення ми бачимо не всюди. М'ясо подорожчало. Якщо свинина за рік додала в ціні близько 20 гривень, то, як завжди, найдорожча – телятина. Ось за такий добрий шмат м'яса зараз доведеться заплатити 330 гривень. Телятина дуже здорожчала в цьому році, так як її немає. На жаль, її нема кому вирощувати, а попит на неї є і ціни дуже-дуже дорогі, дуже космічні на телятину в цьому році. За рік наскільки здорожчало? Ой, гривень, близько 100 гривень. Додала в ціні і свинина в середньому на 20 гривень. Такі ціни ми побачили на київському ринку. А що відбувається в регіонах? Відправляємось на ринок в Дніпрі. Пані Валентина торгує курятиною, щодня викладає на продаж до 100 кілограмів м'яса. Жінка розповідає, торгу немає. Попит впав, а ціни навпаки зросли. За рік до 20%. Куриця 65, це ще рік тому. Да. А зараз, бачите, 95. А філе скільки було години? Філе було десь 135. А зараз 150. Тримають ціни продавці яловичини тут. Вона так само дорога, як і в столиці. М'яко 220 гривень, є і 180 м'яко. Ну, різні ціни. Ребрышки, там передок, допустим, там 140-130. І якщо ціну підняти повище, то люди просто не будуть нічого купляти. Дніпряни ж нарікають і на вартість свинини. За даними експертів, ціни на м'ясо та м'ясну продукцію за рік піднялися на понад 20%. Але продовольча інфляція торкнулася не лише м'яса. Яйця, продукти, рекордсмен, за даними Держстату, вони за рік здорожчали найбільше, аж на 80%. Сьогодні їхня вартість в одному із супермаркетів коливається від 46 до майже 50 гривень. Другий найпопулярніший товар, який відчутно додав у ціні – соняшникова олія. Експерти підрахували, за рік олія здорожчала на 24%. І сьогодні її вартість коливається від 40 до 75 гривень. Збільшились цінники на молоко, борошно та макаронні вироби. А ще? За даними Держстату, цукор за рік набрав у ціни близько 30%. На сьогодні він коштує в середньому 34 гривні. За словами експертів, продовольча інфляція на сьогодні складає близько 13%. І це майже в половину менше у порівнянні з минулим роком. У нас зими 23-го року інфляція продовольча з 28% опустилася до 13% в серпні. Тобто у нас йде процес сповільнення інфляції.
Тобто у нас на сьогоднішній момент ціни ростуть повільніше, ніж це відбувалося у 2022 році. Бо 2022 рік – це був роком дуже великого стресу для економіки. Попри все те, що ми сьогодні з вами переживаємо, економіка достатньо швидко адаптувалася. Єдине, що по-справжньому тішить і в Києві, і у Дніпрі, так це цінники на овочі. Але низька вартість триматиметься до холодів, кажуть експерти. А рівень здорожчання залежатиме від попиту, експорту, особливо вартості пального та електроенергії, що входять в собівартість продуктів. Ми знаємо, що ціни на енергетику зросли для юридичних осіб, так само, як і для домашніх господарств. І бензин, і дизпаливо в середньому зросло там від 6 до 8 гривень, і відповідно це також буде закладатись в основу цін, які будуть формуватися на осінньо-зимовий період часу. Тому можуть зрости в середньому овочі десь в межах там 50%. Олена Логінова, Олена Мендалюк, Сергій Килимник, Ігор Лесковець, Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.